Бахмут, зокрема його північна частина. Окупанти тиснуть на напрямку Часового Яру, тобто це їхня головна ідея, можна сказати, що зараз триває наступальна операція, ціллю якої є саме Часів Яр. Фактично Хромове, населений пункт Хромове, ось тут, де була дорога життя свого часу, заїзд до Бахмуту, Хромове впало, і це вже сталося, це не свіжа інформація, воно вже впало давніше. Богданівка, ну, скажімо так, тут є наші захисники на західних околицях Богданівки, от такий невеличкому трикутнику, але Богданівка на шляху до того, щоб упасти, можна так сказати, і окупанти тиснуть з різних флангів, проте поки що ще до Богданівки далеко, не говорячи вже про Часів Яр. З півночі обходять Богданівку вздовж посадки вороги, з півдня по дорозі між Часовим Яром та Бахмутом теж рухаються окупанти, ну і вздовж залізниці, от воно залізничне полотно, так само йде просування в бік Часового Яру. Тобто, по суті, таких три основні напрямки тиску на Богданівку і околиці Богданівки для того, щоб просунутися в бік Часового Яру. Вже згадана мною спільнота Frontelligence, які свої висновки подавали з приводу перспективи найближчого часу щодо розвитку ситуації в Бахмуті, от вони якраз прогнозують, що район Бахмута, ймовірно, стане гарячою зоною цієї зими, оскільки росіяни тут зараз концентрують свої сили для наступу. Ні підтвердити, ні спростувати це я не можу, але фактично, знаєте, складається така собі іронія долі, що бахмутський напрямок уже другу зиму поспіль стає, ну, основним для російської армії. Але не виключено, що акценти окупантів можуть зміститися і на північну Харківщину, тому що там далі розглядаємо ситуацію в районі Куп'янського напрямку. Тут друга така пекельна точка на усій карті бойових дій після Новомихайлівки, а можливо і в паралелі з Новомихайлівкою, є Сеньківка. Штурми Сеньківки не припиняються фактично, що ні на день. Однак, за осінтерськими даними, сили оборони повернули під свій контроль опорний пункт північніше цього села. Ось тут бачите, є кілька доріг, вулиць Сеньківки у сірій зоні, і північніше неї ще був опорний пункт, з якого окупанти постійно наступали і намагалися його ним заволодіти, штурмували тут, поклали десятки одиниць бронетехніки. Так ось, тут на півночі села, як я сказав, за осінтерськими даними, вдалося повернути під наш український контроль опорний пункт. Хоча ситуація біля Сеньківки далі залишається важкою, але принаймні зараз, от на цю хвилину, можна говорити про те, що становище наших військ покращилося на нинішній час. Я не виключаю, що найближчим часом, чому я сказав, що з Бахмуту окупанти можуть переключитися і на Куп'янськ, а можуть і паралельними курсами йти щось, або Бахмут, або Куп'янськ будуть відволікаючим маневром, та тому, що повертаємося до тієї п'ятничної статті в виданні британському The Telegraph, там, де вони писали, що під Харковом ворог може чинити наступ, скоріш за все під Харковом, ну, це не безпосередньо Харків, а от йдеться про Куп'янський район і саме населений пункт Сеньківка, де окупанти, направду, концентрують зараз все більші і більші свої сили для того, щоб штурмувати цей оперативно важливий населений пункт, який є крайнім на шляху до дороги, рокадної траси між Куп'янськом та Сватовим, яка утримує логістику цього лівобережно-оскільського напрямку на Куп'янському спрямуванні. Це у нас, якщо ми розглядаємо північ нашої держави, далі перейдімо на південь, на Токмацьке спрямування, яке, направду, за підсумками минулого тижня вдалося стабілізувати до того рівня, щоб ворогів провести, причому нам вдалося нашим бійцям кілька успішних контратак в бік Вербового, при цьому відійшовши на інші позиції, на певних інших рубежах, особливо в районі Роботиного, для того, щоб тут зайняти більш вигідну оборону. Ну, є дані буквально, що з початку минулої доби, спочатку неділі, так, з кінця, точніше, неділі, з вечора неділі, розпочалися нові штурми, активніші, на захід від Роботиного в російських окупаційних військ. Але загалом то тут так само в режимі активної оборони, наскільки можна утримувати, наскільки можна контролювати, і знову ж таки говорити в принципі про контрольованість ситуації, ось саме так розгортаються події на Токмацькому спрямуванні. До речі, у мене на телеграм-каналі так само я виклав відео роботи FPV-шників з
батареї управління та артилерійської розвідки 65-ї механізованої бригади, які показують, як вони там за допомогою FPV добувають недобитки російської піхоти. На фоні там є низка спалених їхніх танків, все це в районі населеного пункту Роботине, що якраз і демонструє певну стабілізацію станом на завершення минулого тижня, стабілізацію лінії бойового зіткнення на цьому токмацькому спрямуванні. Але знову ж таки кажу, що найближчі дні, очевидно, під Токмаком будуть розгортатися знову активно події, тому що окупанти з вчорашнього вечора знову полізли у штурми. Відео, якщо це хочете побачити, воно ще вчора викладене в мене на телеграм-спільноті. В описі до цього відео є, власне, до цього нашого огляду. Отут більше розгорнута інформація, є посилання на мій телеграм-канал. Долучайтеся, друзі, підписуйтеся. Продовжимо із Півднем. Та й зрештою завершимо із Півднем якраз по Херсонському спрямуванню, тому що про нього є оцінка, тут не прив'язуючись до плацдармів, але ми розуміємо, що найактивнішим, найцікавішим та найперспективнішим є плацдарм у районі Кринків. І про ці херсонський напрямок дуже цікаву інформацію надали, і позитивну інформацію надали аналітики Deep State. За їхніми даними, деякі бригади, які тут на херсонському напрямку тримали оборони, бригади із числа окупаційних військ, вони вже починають відходити на Крим з метою відновлення, що свідчить про дуже якісну роботу Сил оборони з ураження окупаційних військ на лівобережжі Херсонщини. Проте ми, звісно, маємо знати, цінувати і завжди пам'ятати і розуміти, що там так само заплачена висока ціна життями нашої морської піхоти, наших бійців Сил територіальної оборони, Альфи, СБУ, інших підрозділів, які працюють на цьому напрямку, Національної гвардії. Ось ті, хто забезпечили ось це відведення російських підрозділів на відновлення до Криму, вони теж поплатилися дорогою ціною. Так, тут не можна, знаєте, на шальки терезів класти, що окупантів ця ціна була значно вищою. І як би цинічно це не звучало, але це, направду, ось так і є. І ця інформація, якою володіє Deep State, про те, що відводять бригади зараз до Криму на відновлення, ну, власне, є тому черговим підтвердженням.